пов'язав буковинець свою долю з піснею. Засновник ансамблю «Смирічка», буковинський композитор Левко Дудківський помер у 80 років. За життя він працював з Назарієм Яремчуком, Володимиром Івасюком, Павлом Дворським та іншими артистами. Є що згадати в цій студії. Пам'ятаю, Левко, великий пульт був, він так і є. О. Артист Павло Дворський на студії Суспільного пригадує, як Дудківський працював режисером на обласному телебаченні і запросив його записати пісні. Ми записали народні пісні. Він каже, отут ви почуєте, як ви записали. І він, тут був багатоканальний пульт, він включав звук. І на динаміках ми чули, як ми записали. Ми в три голоси співали. І він сказав, оце ваш початок. Якщо будете гарно працювати, одержите запрошення в ансамбль «Смирічка». І так сталося, що в 1976 році мене запросили в ансамбль «Смирічка», де я співав 18 років. З концертами ансамбль «Смирічка» їздив по Україні та був за кордоном. Тоді Дворський під керівництвом Дудківського співав разом з Назарієм Яремчуком. Ми себе гарно зарекомендували, і потім вже були запрошення в Лаос, в Індію, в другі країни. Ну, а пізніше, вже, ще пізніше, в 90-му році, вже поїхали в Сполучені Штати Америки, в Канаду. Це було чудово. Повні зали, переповнені театри, площі, де ми виступали. Приходили сотні людей, щоб взяти автограф, купити касету, обняти, подякувати за пісні. А ми вже тоді співали пісні Володимира Івасюка, Левка Дудківського, я свої власні пісні. Пік того була «Червона рута», яка прозвучала на весь Радянський Союз, її заспівали на різних мовах і зрозуміли, що не тільки російська мова, а українська мова звучить і популяризується. І то вже був знак, що можуть і забороняти. Розумієте? Тому нам у колективі філармонії було багато пісень з Москви. Заставляли, щоб ми робили програму половину російську, половину українську. Ми, звичайно, згоджувалися, але виходячи на концерти, співали все одно українську програму. У різні роки учасники ансамблю «Смирічка» змінювалися. Мирослава Їжеленко була солісткою гурту початку 70-х. Розповідає, тоді репетиції проводили у Вижницькому будинку культури. Зараз тут музей «Віа Смирічка». Мені здається, що він не пошанований так, як мало би бути. Його два хлопці-співаки, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, герої, і весь час про них пишуть і згадують. І хотілося б, щоб про Левка писали так само, бо якби не Левко, якби він не створив в свій час колектив, хто би знав про Вижницю. На репетиції ми мусили прийти вчасно, без запізнень. Не допускалося ніяких спиртних напоїв. Боже, спаси! Ніколи! І що заборонив Левко, це всякі амурні історії всередині колективу. Я прийшла вже в колектив, і до того, як я маю прийти на репетицію, він зібрав хлопців і каже, у нас буде нова солістка. Звати її Мирослава Єжеленко, вона заміжня. Як я помічу, якісь козні вижену з колективу. І було все дуже галантно. Левко Дудківський започаткував новий стиль в українській музиці. Він поєднував тогочасну рок-музику з фольклором, створюючи власний стиль. Я приїхав в Вижницю, свою рідну, і там створив ансамбль «Смирічку». Тоді це був такий колектив. Вперше хлопці взяли в руки електрогітари і в стилі біг-біт почали грати танці. Молодь була дуже захоплені. Ну, а одного разу я вирішив написати пісню, тому що ми співали пісні з репертуару «Beatles», «Rolling Stones», інших західних груп на англійській мові. А я вирішив щось зробити на українській мові. І написав пісню «Сніжинки падають». Це був Новий рік, 66-67 рік. Ця пісня дуже сподобалась тоді
на вечорі молоді вижничанам. І з того часу я і так і назвав колектив «Смирічка». Який в тебе самий пам'ятний момент в житті? Каже, той, коли Левко Дудківський нас вивів з Василем Зінкевичем на сцену, і ми заспівали з ним «Я піду в далекі гори». Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра зворів, що не спав, до днини. Час від часу Дудківському пропонували переїхати до Києва та працювати там, однак він завжди залишався працювати на Буковині, каже його колега Василь Данилюк. Я бачив, збоку спостерігав, як його поважали наші столичні митці, такі як Олександр Злотник, Юрій Рибчинський, Микола Мозговий. Як вони ставилися до Левка, який просто жив у Чернівцях. Я впевнений, що і знаю, що багато було, надзвичайно багато пропозицій йому було з інших філармоній і зі столиці, що він, мабуть, працював, давав свою творчість, свої пісні. Але він був буковинцем, і він тут до кінця днів своїх прожив. Левко Дудківський хотів провести ювілейний концерт з учасниками ансамблю «Смирічка». Дворський каже, тепер це буде концерт пам'яті, який для Левка організують друзі. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.